Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і це спеціальний ефір на Фабриці новини. Як ви вже встигли помітити, друзі, сьогодні у нас новий формат, і в мене одразу два спікери, і це без перебільшення, два топові спікери нашої країни – Роман Григорович Світан та Олег Володимирович Жданов. Панове, щирі вітання вам! Вітаю! Привітаю! Нещодавно Верховний Головнокомандувач сказав про те, що якщо припинити взаємні удари по об'єктах енергетики, то це може призвести до завершення гарячої фази війни. Роман Григорович мені майже щоденно в ефірі розповідає, що це абсолютно неможливо. Неможливо зупинити так дві армії, які стоять. Олег Володимирович, я знаю, має протилежну думку, так, і він говорить, що це можливо технічно зробити. Роман Григорович, давайте з вас почнемо. Чому ви все ж таки от вважаєте, що неможлива зупинка вогню, завершення гарячої фази війни? Ну, я вообще не понимаю, как это остановить удары там по энергообъектам. Ну, то есть у нас все энергообъекты в ноль уже раздолбаны. У нас же нет ни одного нефтеперерабатывающего завода, ни одной практически теплоэлектростанции или гидроэлектростанции маневрирующих. А сейчас вопрос поднимается, а давайте мы остановим взаимные удары. Какие взаимные? Это называется, а давайте мы остановим удары по российским энергообъектам. Вот это то, что сейчас предлагается. Вопрос, какое такое интересное предложение, граничащее со 111 статьей госизмен называется. То есть это вопрос вот тем политикам, которые это вообще артикулируют сейчас на данный момент. У нас по нам не почему бить. У россиян большая проблема, у них целей уже нет на нашей территории. Реально нет. То есть почем? По атомным станциям? По атомным станциям они бить не будут. По линиям электропередач, ну такое себе. Очень быстро не ремонтируются, смысла тоже в принципе нет. Почему у нас сейчас электроэнергии в достаточном количестве, атомная электроэнергия очень дешевая. Почему она стоит, как из теплоэлектростанции, это вопрос к нашему политическому руководству, опять же, обирают народ просто и все. А вот остановить боевые действия двух полумиллионных армий вот на данный момент, невозможно по одной причине, потому что это мы уже проходили в 2014-2015 году, так там не по полмиллиона стоял. Там с одной и с другой стороны тысяч по 30, по 40 стояло, максимум там 60 тысяч было, и то по всей линии фронта. И не останавливались. Минск-1, Минск-2 не остановил никакие боевые действия. Не получается остановиться, если стоят друг напротив друга армии, тем более сейчас на руках очень большое количество FPV-дронов, то есть систем, в принципе, автономных с дальностью выполнения боевой задачи от 5-7 километров и заканчивая оперативным уровнем. Это раз. Второе. Очень много задействовано сил на данный момент уровня партизанских. То есть работает все и вся, начинает спецслужб некоторых групп, причем которые работают автономно. Ну, не прикажете вы партизанам. Был приказ даже партизанам, вот когда зеленая власть заходила, был приказ остановить боевые действия. Даже штрафовали, помните, вот в 19-20 году начали штрафовать за ответный удар, ну то есть за ответку по россиянам. Все равно работали боевые действия, велись. Была попытка развести там где-то в Золотом, по-моему, попытка развести какие-то направления. Не получается разводиться. А сейчас, на данный момент, по полмиллиона с каждой стороны, это только в боевых частях, плюс очень много спецслужб, которые как раз работают по этому вопросу. Потому технические возможности, допустим, технические возможности выполнить такую задачу, я ее, честно сказать, просто не вижу. То есть все эти разговоры ни о чем. Команду могут дать, тут вопросов нет. То есть где-то там кто-то проговорился, договорился, сказали, давайте перестанем стрелять в одну и другую сторону, но она не будет выполнена в полном объеме, это значит, все 1500 километров фронта будут гореть, если можно так сказать, то есть они будут однозначно под ударами, плюс дальние средства поражения. То есть те же дроны, которые сейчас производятся где-то, начиная с Китая там, или с Европы, с Тайваня, откуда угодно, они едут, они проплачены, они к нам зайдут, и они запускаются не всегда вооруженными силами. Ну, то есть теми, которые как-то отчитываются перед верхним руководством. Сейчас работают очень много как раз вот именно таких серых, можно сказать, серых формирований, которые будут воевать за свою землю. Ну, как вы скажете, донецким, все, остановили боевые действия, забудьте за Донецк, идите болтайтесь, где попало. Ну, так несколько миллионов человек в таком режиме.
этого просто невозможно. Ну, вот есть моменты технически возможные, а этот момент технически невозможно. Потому его сильно, в принципе, никто толком-то и не педалирует. Олег Володимирович, я знаю, що ви маєте протилежну думку. Якщо, власне, дати цю команду, так, зупинку вогню, перестати давати боєприпаси, так, ви знаєте, знову ж таки, от таким чином, чи можливо тоді завершення гарячої фази війни? Ну, це буде не завершення війни. Тут треба просто називати речі своїми іменами. Це буде оперативна пауза, яка дасть змогу обидвам сторонам, може дати змогу перегрупувати війська, докомплектуватися і почати... почати бойові дії, рано чи пізно. До речі, я би тут апелював навіть до цих деталей плана Трампа, який сьогодні просочився трошки в пресу. Саме вони звертають увагу на те, що от, те, про що каже пан Роман, в 14-му і в 15-му роках не було механізму. До Мінських домовленостей ніхто не прописав протоколи, як виконувати ці чи інші пункти. Ну, до речі, взагалі не було механізму, і як виконати самі Мінські домовленості. Тоді хотіли їх прописати в Конституції, але ми пам'ятаємо, чим закінчилася ця спроба. Подіями під Верховною Радою, пам'ятаєте, да? Хоча тоді Вікторія Нуланд сиділа в Києві і чекала, коли Верховна Рада проголосує зміни в Конституцію України. А на той час президент Порошенко, він персонально, особисто презентував і ці зміни в Верховній Раді. От. Тому і механізм не працював. Сьогодні там прибічні чи люди, які дотичні до Трампа, вони говорять, що там можуть бути розроблені механізми і що повинна бути третя сторона, без третьої сторони ніяк. Третя сторона, а третьою стороною вони називають об'єднані сили безпеки у Європі. Що начебто Європа повинна дати нам сили безпеки, які будуть розділяти протиборствуючі сторони. Ну, в будь-якому випадку, я рахую так, що ну, історія, принаймні історія війн, так каже, що жодна війна не може припинитися, поки не будуть досягнути цілі цієї війни. Ціль цієї війни з нашого боку вийти на кордони 91-го року, відновити суверенітет, територіальну цілісність. Цілі Російської Федерації – знищити Україну як державу. Пам'ятаєте, як нас в лютому здавали? Да? Фактично всі посольства раз і виїхали. Вони ж дипломатично недоторканні. А вони фактично дали сигнал Путіну в заході, бері, ми нас тут нема, ти з нами не, тут і навіть не зустрінешся. У нас у всіх посольства є у Москві. Ну, це як приклад, як це починалося. От. Так що будь-яке припинення чи зупинка гарячої фази, та, ну, зупинка, я би так її характеризував, зупинка гарячої фази війни, це буде просто оперативна пауза в цій війні. І рано чи пізно вона почнеться. Це буде третя війна, але, точніше, третій етап великої війни, але він буде набагато гіршим і набагато важким, ніж сьогоднішній. Враховуючи всі ось ці мирні ініціативи, які лунають останнім часом, там те, що в нас є формула миру, план перемоги, внутрішній план, тепер ми готуємося до другого саміту миру, де теж буде розроблений ще один план із трьох пунктів, мається на увазі, і також беремо фактор так виборів у Сполучених Штатах Америки. На вашу думку, який найреалістичніший на сьогоднішній день ви бачите сценарій завершення російсько-української війни? Олег Володимирович, будь ласка. Ну, найближчого сценарію я не бачу завершення цієї війни. Я думаю, що от тут я згадаю вислів генерала Буданова, який сказав, ну він сказав 26-27 рік можливо завершення війни. Я думаю, що в принципі, ну, на 26-й рік то точно можна розраховувати в плані завершення війни. Знову ж таки, що ми маємо на увазі під завершенням війни? Я маю на увазі те, що я тільки що сказав. Або вони, або ми. Третього не дано. Компромісу не буде, тому що це буде незавершена війна, яка рано чи пізно знов випливе на поверхню, знов перейде в гарячу фазу прямого протистояння. От. Єдине, що тут, і що би не робили, і до речі, от я би Сполучені Штати потрохи, ну, знімав би з
порядку денного в тому сенсі, незважаючи на те, хто переможе. Чому? Тому що я дивлюсь на бюджет Сполучених Штатів, він тимчасовий, він там, по-моєму, до 1 січня вони відклали, щоб у них не було цієї кризи. Вони чекають нового президента і нову адміністрацію в Білому домі, щоб вона вже приймала бюджет. Але я там не побачив жодного акценту на підтримку України. У нас до кінця року є програма в 30 мільярдів постачання озброєння. Я думаю, що саме про ці 30 мільярдів казав президент в Рейк'явіку, що 10% тільки виконано, плюс 8,2 мільярда, які нам оголосив Джо Байден в вересні місяці сюди. І другу половину, там ще 30 мільярдів я не беру, тому що це довгострокові контракти з військово-промисловим комплексом Сполучених Штатів. Вони будуть профінансовані, вони, до речі, там розраховані на 25-26 роки. От. І у нас є на цей рік у нас більше грошей поки що нам ніхто не обіцяє надавати. І, скоріш за все, більше не дадуть до кінця року. А на наступний рік, подивіться, Сполучені Штати жодної копійки не дають. Там залишається тільки програма PDA, це реалізація надлишкового майна Збройних сил Сполучених Штатів Америки президентом Сполучених Штатів. Але ця програма буде залежати від того, хто переможе. Переможе Камала Харріс, є надія, що ця програма запрацює. Переможе Дональд Трамп, він нам чітко вже артикулює те, що він буде ставити ультиматум. І нам, і Путіну, щоб ми сідали за стіл перемовин. І не випустить нас звідти, поки ми не домовимося на якоїсь позиції. До речі, Москва сьогодні не готова. Вони наступають, у них все гаразд. І фраза Путіна, що все йде за планом, вона десь відповідає реаліям на полі бою. Тому треба уповати на кого? На найближчих сусідів. Треба шукати тут підтримку. А може ближчі сусіди можуть бути ще і на сході. Південна Корея, Японія, до речі, та ж сама. До речі, Японія має ліцензію на випуск ракет для комплексу Петріот. З ними можна домовлятися в цьому сенсі. Південна Корея випускає боєприпасів більше, ніж вся Європа разом взята. Так що ось нам треба, завжди народна мудрість, да? Порятунок утопаючого – це справа в першу чергу самого утопаючого. От я думаю, що у нас саме такі перспективи на найближчий час. Роман Григорович, чого очікувати українцям, враховуючи всі мирні також ініціативи, власне, перелічені фактори, які я озвучила, це положити найреалістичніший сценарій завершення російсько-української війни, чи він в найближчій перспективі є, чи немає його? Навоювати нам як мінімум 3 роки, тут навіть і шостий рік, мабуть, до сьомого, так це точно. Года 3 таких от бойов, як зараз. Воювати у нас є чим і є з ким. Главное правильно, грамотно построить армейское управление и призыв в армию и наполнение армии профессионалов. Надо просто поднять денежное содержание до раза в два, вот до 5000 долларов. От 5 и дальше надо платить людям, которые могут выполнять боевые задачи. И поверьте, там еще и очередь будет стоять с прямым рекрутингом, так это точно. Эти механизмы есть. Так что воевать нам года 3. Вот все остальное, мирные инициативы, какие-то заморозки, паузы и так далее и тому подобное, это невыполнимые вещи, технически невыполнимые, потому никто их делать просто не будет. Вопрос с кем, то есть с кем из наших партнеров эти задачи нам придется выполнять. Да? Тут Олег правильно говорит, кого мы прикрываем? Да Европу мы прикрываем. Просто так сложилось, что мы форпост Европы сейчас. Понятно, сейчас Европа и будет разворачиваться в нашу помощь. Да она уже разворачивается. Он Rheinmetall уже 2 завода поставил, еще 2 будет ставить. Так это у нас они ставят. То есть вот это движение с Европой, на Европу надо перезаключаться и с Европой выполнять, встраиваться в общую систему обороны Европы. А Америка вот, в зависимости от проблем в Америке. Дело в том, что почему американцы сидят, вот их базы в Европе? Да это первая линия обороны Америки. Они, вот, мало кто об этом говорит, но для чего американцам база в Румынии, в Германии? Да там сейчас разворачиваются иджисы,
в Румынии уже стоят, это ракеты дальнего космического перехвата. То есть это та система обороны, американская система в Европе, которая перехватывает баллистические ракеты России, которые будут лететь на Америку. Вот один раз так показать американцам, ребята, собирайтесь, наверное, отсюда так и гребите потихоньку куда-то в другое место. В 3 секунды у них сразу поменяется отношение к европейцам. Почему? Потому что у них сразу провиснет восточная линия обороны, а этими подводными лодками и кораблями они не перекроют ее. Надо обязательно наземные стартовые установки. Вот те стартовые МК-41, которые сейчас закопали уже в Румынии, закопывают сейчас будут в той же Германии. То есть это вопрос по Америке. А не важно, кто придет. Вот на данный момент вообще не важно, кто придет. Почему? Потому что, а сколько нам американцев-то давали? Ну вот вы последнее время смотрите, по 125, по 250, вот сейчас там 500 миллионов. Ну это, ну честно сказать, крохи для выполнения боевых задач. Потому даже если они полностью пропадут, вот полностью взяли и пропали, ничего для нас такого сверхъестественного не произойдет в режиме обороны. Мы вытащим эту оборону с помощью европейских, а сейчас Олег прав, с помощью и дальневосточных наших друзей. Только надо же понимать, с кем там дружить. Не с Китаем же дружить, не с Huawei этими, а в конце концов с Южной Кореей. С Samsung дружить надо. Samsung выпускает К-9 САУ, вот Олег скажет, это самое, артиллерист. Лучшая САУ, наверное, на данный момент, если считать, из большого количества. Больше 1000 стволов произведено, и сколько их уже репостнули. Мы, кстати, тоже в качестве фертин используем. Фертина – это турецкая САУ, та же К-9. И Япония, Тайвань – та же самая картина. Да и Штаты подтянутся, куда они. Когда они поймут, что они на обочине процессов в Европе, так они сами прибегут и начнут проситься, давайте мы тоже... Коли вони почнуть втрачати вплив на Європейський Союз, на країни Європейського континенту, коли знов європейці піднімуть лозунг, а там, кстати, Макрон, тоді Шрёдер в 90-х роках був на чолі цього руху, він тоді казав «Янки Гоу Хоум», це гасло 70-х років. А зараз Макрон буде попереду всіх. До речі, він з цією прем'єркою Італії, вони вже домовились і створили втихую за спиною Сполучених Штатів італо-французьку бригаду. І це може лягти в основу сил безпеки Європи. А ці сили вже юридично прописані. Є юридична підстава, підґрунтя для їх формування в документах Європейського Союзу. Так що Сполучені Штати, вони можуть або втратити Європу і похитнутися на Олімпії світової політики, або їм треба буде щось рішати. Або хрестик, або бельё. Так точно. Либо крестик снимите, либо труси оденьте. Ну, это как раз про Соединенные Штаты примерно. Потому Олег прав в этом смысле. То есть в таком режиме Европа и те страны, которые захотят сами нам помогать, их надо просто приглашать. А вот та же Южная Корея и Япония. Ну, это и тем более выполняем сейчас общую задачу уничтожения северокорейского пончика. Уже сам подставился, сам сюда перебросил эти войска, но я думаю, мы их подраскатаем сейчас, где-то их перехватят и выполнят эту задачу. Поэтому впереди, понятно, тяжелая еще работа, года на три, а реально, и здесь тоже с Олегом соглашусь, война закончится только тогда, когда мы развалим Российскую империю, не победим российскую армию на нашей территории, не выйдем даже на границы 91-го года. Война не закончится, если мы выйдем на границы 91-го года. Что прямо вот мы, допустим, вышли, взяли под контроль нашу границу, что россияне перестанут атаковать или перестанут готовиться к следующей войне? Да нет, конечно. В одном только случае они это перестанут это делать, когда Российская Федерация распадется на составляющие ее государства. Там около, ну, где-то 80 государственных образований. Вот когда начнут распадаться, вот после этого только война закончится, можно будет говорить о мире для Украины. Потому вот когда носятся со всякими планами, сейчас я им подскажу, этим канцелярским товарищам, надо еще создать команду по созданию плана за выполнением планов, которые были созданы раньше. То есть они вот этого еще не сделали, да. Так реально единая цель должна быть. То есть вот план мира, вернее, формула мира для Украины – развал Российской Федерации.
а он может быть только экономического плана. И здесь даже не военного, а именно экономического. Вот над этим надо работать. Санкции Малюка-Буданова – это один из механизмов развала Российской Федерации через экономику. Олег Володимирович, є що задати? Ні. Панове, тому на цій ноті пропоную завершити наш сьогоднішній ефір. На жаль, маємо мало часу, але ще дуже багато тем хотілося б з вами поговорити. Сподіваюся, що вам сподобався такий формат і маю надію, що ще обов'язково зустрінемося на нашому такому спільному ефірі. І сподіваюся, що і нашим глядачам також сподобалося. А також хочу розвернути увагу глядачів. Олег Володимирович сьогодні такий знаходиться у поло «Ахілес». Так, це мерч 92-га бригада, батальйон «Ахілес», так, і ми його підтримували. У мене також є такий же світшот і у Романа Григоровича, так, але ми сьогодні в трьох не одягнули, тому що були б зовсім, знаєте, однакові. Але, тим не менше, ми підтримуємо хлопців, які боронять Харківщину, і всі кошти від продажу цієї продукції вони направляють на придбання безпілотників і потреби підрозділу, які необхідні, власне, для оборони Харківської області. Роман Григорович товаришує таки 92-ї бригади. І ми віримо в наших хлопців. Безмежна подяка за все, що вони роблять для нашої країни, в цілому всім нашим Збройним силам України. А також, друзі, закличу вас, будь ласка, підписатися на авторський ютуб-канал нашого шановного гостя Олега Володимировича Жданова. В нього там мільйонна аудиторія, так і перегляди. Романа Григоровича також мільйонна аудиторія, його люблять, звичайно, наші всі глядачі. Тому, панове, ще раз вам дякую безмежно за цей ефір. Сподіваємося, що він буде мати користь для наших Збройних сил України. Ще раз вам дякую. До наступних зустрічей в ефірі. До свидания. Будь ласка, до побачення.